Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні швиденький огляд лоту на аукціон Віоліті. Дуже великий лот, цікавий лот з монетками, з пуговицями, з кониною, з всякою-всякою дрібницею, пломби, все. Даному буде виставлено на аукціоні у Віоліті. Ссылка в описі. Переходимо і можемо прийняти участь в даному лоті. Багато гудзиків. Один із таких більш цікавих гудзиків, це такий ось гудзик. Ось накладний орел. І в нас тут такий на обороті напис. Дуже доволі такий рідкий гудзик даний. На аукціонах Віоліті є проходи по 50 і вище гривень. Ось це буде продаватися одним лотом. Так що переходьте, приймайте участь. Ось такий ось гудзик з орлом. Ну, доволі такі нерідкі, але все-таки ж цікаві гудзики. Кому потрібно для колекції, приймайте участь в торгах даному на даний лот. І даний гудзик буде ваш. Є такі гудзики, в принципі вони затерті трошки, але є написи на обороті. Хто збирає написи монетки з всякими клеймами, так що прошу до торгів. Ось такий ось гудзик. Ось теж такий доволі цікавий, з написами. Тобто дуже цікаво, хто колекціонує гудзики з різними написами. Також є в нас, бачимо, є в даному лоті гудзики німецькі. Ось такі ось, з написами. Так що, хто хоче більш детальніше зучити написи, є ось ще один такий гудзик. Ось, помити, сам власний гуч, прошу прийняти участь в даних торгах. Ось такі ось гудзики з всякими написами на обороті. Ось такі, в принципі, більшість нечищених. Так що сказати, що там, як там це була у нас. Бачите, в якому вони стані, нечищені. Тобто, якщо хтось хоче, немає свого металошукача і хоче займатися чисткою, всяких знахідок, створити свій колаж, колекцію. Лот дуже цікавий, так що прошу приймати участь. От. Тоже такий з гербом. Ще один годичок. Бачите, цілі ушко. Також добре проглядається герб. Ну, ось це рідкісний, також є рідкісний гудзик з пушками. Тож доволі таки рідкісний, окрема монетка десь продається по 50 гривень. Так що приймайте участь в даних торгах. Ось такий ось також цікавий гудзичок. Ось. Приймайте в торгах. Так, це у нас була гренада. Тоже доволі таки видно, проглядається гренада, дуже доволі такий цікавий гудзичок, але жаль, шкода, що трошки пошкоджений. Це у нас також гудзик з надписами. Я думаю, що це дуже старий гудзик. Тут також якийсь проглядається якийсь герб. Видно. Хто хоче, приймайте участь і вивчайте дані знахідки. Самі я дуже думаю, що комусь буде дуже цікаво. Такий ось гудзичок також. Що, мої друзі, продовжимо швиденький огляд. Ось така ось у нас радянським грибом Радянського Союзу. Ось гірвенька кусочок. В хорошому будрому стані, але кусочок, ще одна частинка монетки. Ось. Купуйте даний лот і будете, можете більш детально розглядати. Цікаво з ромбами. Ромбами гудзичок. Ось такий ось грибом гудзичок. З надписами. Ось такі ось солдатські гудзики. Так, можна почистити, почитати написи.
Так, цікавий гутичок з номером 23 у нас видно. Ось такий ось тут надпис, просто шикарний. Подивимо, комусь в колекції буде супер. Ну і домисі від нього. Так, що у нас ще по гуцикам є? Такі ось гуцики. Гуцик зв'язку. Почта. Ось. Також є надписи. Ну це вже більш сучасний гудзик. Ось, ну все, що у нас ще є цікаво. Цікаво, ось така ось сумна знахідка. Зараз покажу, ось така сумна знахідка. Ну, я вона не сумна, цікава. Але другий царя. Ось, і тільки кусочок. Так що комусь, як на донора, для відновлення, може когось нема цієї частини, може придбати цей лот і відновити. Багато в лоті у нас всяких пломб. З надписами, в принципі, надписи читаються. Є різні зображення. Ось, звучить можна буде, хто придбає даний лот. Може хтось колекціонує. Ну, таком всі навіки. Я вам покажу. Так що, їх тут дуже багато. Можете взяти участь в... Ну, давайте я так басенько покажу, в принципі, більш такого конина. Велика кількість конини. Ось різної, саме така з цікавих, це ось така ось. Я більш такий. Такий звичайно даного зобразування. Так, частина ордену Мать Героїня. Ось така ось цікава. Можна вирізняти, була якась така закривашка з цікавим таким ось орнаментом. Ну і на цьому, мабуть, все. Так, ще по монеткам є. Така одна копійка 24-го року. Ось 10 рейхсмарк, то есть німецький 1940 року. 2 форінта 1907 року, то непоганому стані. Це буде в одному лоті. І 1/4 копійки Ніколая II. Стан трошки затертий. Ось такий значок. Ну і в принципі всі всякі такі ось частини. Частини за малюнками. Закутки, гуточки такі маленькі є. Такими малюнками. Ось. Ну що ж, на цьому наше відео огляд завершено. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Буде ще багато цікавого. До побачення.